Оперативне командування «Захід», до складу якого входять військові частини, окремі підрозділи та бригади територіальної оборони 8 західних областей України, відзначило 6-ту річницю із дня формування. Із цієї нагоди командування УК «Захід» вирішило привітати та нагородити ветеранів бойових дій на сході України, які і в цивільному житті залишаються міцним бойовим резервом, подають приклад міцності духу та стійкості поглядів. Відзнаку командувача військ оперативного командування «Захід» генерал-майора Шептали за захист суверенітету та територіальної цілісності України та активну громадянську позицію вручили учаснику бойових дій та ведучому телеканалу «Аверс» Дмитру Ураєву. Надзвичайно приємно розуміти, що є люди, які точно знають, що таке інформаційна війна. Гібридна війна – досить унікальне явище, але фундамент є інформаційна війна. Ми дякуємо, що ви висвітлюєте все позитивне, що є про Збройні Сили. Дякуємо про висвітлення всіх заходів національно-патріотичного виховання, проєктів цивільно-військового співробітництва, всіх заходів, які проводить військовий комісаріат. Це зараз надважливо.